Міністерство охорони здоров'я продовжує вдосконалювати програму державних гарантій. Новим кроком стало розширення переліку лікарських засобів у рамках урядової програми «Доступні ліки». Зокрема, цього року список поповнили антидепресанти. Як розповідають в аптеках, препарати, що мають заспокійливу дію, купують чи не щодня. Нову програму, «Доступні ліки» тепер ввійшли ще нові препарати для лікування депресії. Деякі препарати і деякі види інсулінів вийшли з цієї програми. Список цей зайшов з 4 вересня, але ще доступні ці препарати до 30 вересня. Кожен день є попит на препарати із заспокійливою дією або препарати рослинного походження, а якщо ті препарати, які входять у програму «Доступні ліки», то не з частковою доплатою. Відпуск таких лікарських засобів здійснюється з частковою оплатою. Головною умовою є наявність електронного рецепту від сімейного лікаря або ж профільного спеціаліста. Антидепресанти або виписуються у сімейного лікаря, або у психіатра, або у нервопатолога. Також запровадили зміни і для українців з числа ВПО. Програма «Доступні ліки» тепер доступна і для внутрішньопереміщених осіб. Всі люди, які хворі на цукровий діабет, на астму, на серцево-судинні хвороби і так далі, там вони тепер можуть скористатися цією програмою із знижкою або безкоштовно. Краяни зізнаються, такі ініціативи зараз є вкрай потрібні для населення. Програмою «Доступні ліки» користуються активно. Період стресу, багато людей, які в віці, я думаю, це для них в самий раз. Ну і не тільки в віці, мабуть, вже за 40. То ця програма дуже потрібна. Що потрібно, наприклад, у нас дітки малі, от простуди, щось таке. То як осінь приходить, то треба вітаміни якісь брати теж. На сьогодні перелік лікарських засобів, що підлягають реімбурсації, включає понад 470 позицій, що на 60 позицій більше, ніж у попередньому переліку. Особливу увагу приділено лікарським засобам, які застосовують при лікуванні серцево-судинних захворювань, цукрового діабету, хронічних хвороб, нижніх дихальних шляхів та інших поширених захворювань.